Проблема йоддефіциту, а точніше наслідків, які спричиняє це явище, знайомі чи не кожному Закарпаттю. Наш край в Україні є один із найбільш, скажімо, незабезпечених на мікроелемент йоду, оскільки ми є ендемічні в плані насиченості йодом у навколишньому середовищі. Закарпатська область займає перше місце у розповсюдженні ендокринних проявів йоддефіциту, а це є дифузний ЗОП першого, другого і третього ступеней, на тлі якого виникають не тільки порушення функції щитовидної залози, але, як я сказала, і розвиток дітей. Наслідки йододефіциту – порушена репродуктивна функція у жінок, нервової системи, проблеми з пам'яттю, слабкий імунітет. Та незважаючи на те, що українці у групі ризику цих захворювань, Україна єдина в Європі, де досі на державному рівні немає програми профілактики розладів, які спричинені йододефіцитом. Наслідки цього відчутні, розповідають фахівці. Угорщина і Словаччина, адже територія приблизно аналогічна. І що ж з'ясувалося? Якщо в Закарпатті дітей із зобом, школярів із зобом 20-30% і більше, то в Угорщині 1-2%, а в Словаччині практично 0-1%. Тобто там немає школярів із збільшеною щитоподібною залозою, спричиненою йодним дефіцитом. Далі, показник йодорії, тобто виділення йоду з сечею. Це є міжнародний критерій, який визначає ступінь йодного дефіциту. У нас він нижче 100, далеко нижче 100, то і в Угорщині, і в Словаччині цей показник абсолютно досягає майже 200. Шляхи вирішення подолання йододефіциту в Закарпатській області існують. Медики мають свої напрацювання. Наразі вже розробляють план заходів масової профілактики. Дешеві і прості кроки, такі як йодування, споживання тільки йодованої солі, вживання її, використання її в хлібопекарському виробництві, це є моніторинг споживання йоду центром громадського здоров'я, профілактичні заходи, це є заходи, направлені на йодування кормів у тварин. В обласній раді кажуть, план заходів планують включити в регіональну програму здоров'я закарпатців. План заходів регіональний, який по суті вже розробляється, а також основа, яку мені передали лікарі, науковці науково-практичної конференції, яка вчора проходила в Ужгороді на підтримку прийняття цього регіонального плану заходів, буде хорошим практичним етапом до прийняття регіональної нової регіональної політики у сфері медицини. Тим часом закарпатцям радять переглянути свій щоденний раціон. Зокрема, щоб уникнути йододефіциту, слід включити морепродукти, морську капусту, овочі, фрукти. Йод також міститься і в яйцях, молоці, яловичні, волоських горіхах.